12-річний хлопець за кермом влаштував ДТП. 3 червня пізно ввечері поліцейські побачили білу БМВ, яка грубо порушувала правила дорожнього руху. Їхала на червоне світло, ігнорувала знаки і розмітку. Небезпечно маневрувала на дорозі. Декілька разів авто зупинялося, і правоохоронці намагалися відчинити двері та вибити скло. Проте дитина від них тікала. У Милиновському районі була справжня гонитва, яка закінчилася ДТП. Під час повороту на вулиці Ріхтера хлопець не впорався з керуванням і врізався у стовп. Примітно, що він ледь діставав до керма, підклавши на водійське крісло подушку. На місці аварії правоохоронці вибили скло БМВ і дістали дитину з авто. Хлопець не постраждав. Дитину передали батькам, а машину відігнали на штрафмайданчик. З початку цього року неповнолітній став фігурантом 10 кримінальних проваджень. На його рахунку – крадіжки телефонів, гаманців, велосипеду та угон автомобіля. Теперішній час по 8 провадженням досудове розслідування завершено та матеріали скеровані до суду. Хлопець виховується у благополучній родині. Протягом цього року батьки 8 разів притягалися до адміністративної відповідальності.